Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Що сьогодні відбувається в Росії? Що про це знають в Україні? І взагалі, чи можна прогнозувати дії Кремля? Гість нашої студії – Володимир Гриско, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, політичний і громадський діяч, ініціатор створення аналітичного центру дослідження Росії. І я вітаю вас в нашій студії. Доброго здоров'я. Запросили ми вас не випадково до нашої студії, адже дійсно, чи можна сьогодні вивчати Росію? Чи можна зрозуміти, як діятиме Кремль в найближчий час і взагалі прогнозувати дії того, що нам потрібно робити? От зважаючи на таку появу центру дослідження Росії – як взагалі з'явилася ідея і яка мета ставиться для діяльності такого центру? Дуже дякую за запрошення насамперед. І справді це тема, яку ми сьогодні, мені здається, повинні так спробувати щонайменше детально обговорити, тому що життя змушує. Дивіться, що сталося на початку 90-х років, коли розвалився Радянський Союз? На Заході всі почали аплодувати і казати: «Боже, яке щастя, більше імперії зла нема. Ми будемо робити все від нас залежне, аби тільки Росія стала демократичною, і ми будемо допомагати, ми будемо туди інвестувати гроші на розвиток громадянського суспільства, Росія стане нашою такою ж союзницею, як Німеччина там, чи Франція і таке інше». Час довів, що помилялися. Не те, що помилялися, а просто видавали бажане за дійсне. Припинилася фактична робота отих центрів совєтології колись, які були за часів Радянського Союзу, і Росію практично припинили вивчати. От є там щось там відбулося, ну і добре, що відбулося, ми там туди даємо, вам потрібно там якихось там кілька мільярдів доларів на те, щоб суспільство було начебто демократичне, ось вам, будь ласка, візьміть їх. Вам потрібна наша технологія, ось, будь ласка, візьміть її. А те, що було за цим, просто справді припинили досліджувати. А технологія для чого? Для того, щоб знову-таки бути на рівні відповідного військового розвитку. А війська для чого? Для того, щоб в якийсь момент, який сьогодні наступив, сказати: а ми вам дамо подумати, дадім прикуріть. Проаналізувати і вчасно зреагувати. Абсолютно. От. Тому, коли оці речі почали набувати, маю на увазі, в російській зовнішній політиці, дуже небезпечних ознак, а це було не тільки минулого року, а це ще було у 2008 році. І ще тоді люди, які тоді працювали за часів президента Ющенка, я був серед них, попереджали: дорогі друзі, ми на порозі дуже серйозних змін. Нам не вірили, нам казали, що ми робимо не те, що потрібно, Росія – друг навіки, брат, сват і тому подібне. У підсумку ми дійшли до того, що ми маємо сьогодні. Отже, зараз це просто, як колись казали, об'єктивна необхідність. Якщо ми не зможемо реально знати, що відбувається в Російській Федерації, яким чином вона живе і що вона планує, ми постійно будемо натикатися на ті проблеми, які ми маємо сьогодні. Отже, мета цього центру – глибокий, всебічний, безумовно аполітичний, тобто ми не будемо виконувати чиїсь завдання, але дуже серйозний, всебічний аналіз того, що відбувається і в внутрішній політиці Росії, і в зовнішній. Хто буде експертами, або хто буде задіяний в центрі і буде вивчатиме Росію так глибоко, так як ви розказуєте? Хто ці люди? Адже ми знаємо, що в Україні були спроби вивчати, прогнозувати Росію. Було це при Інституті стратегічних досліджень, було це при РНБО. На якому рівні воно здійснювалось? Можливо, ми зараз не будемо аналізувати, але були спроби досліджувати. Чим буде цього разу відрізнятися Центр дослідження Росії? Правда. Ви знаєте, власне, Інститут стратегічних досліджень, який ми маємо сьогодні, починався з Інституту Росії. І це було на початку 90-х років. Але потім, на превеликий жаль, ця ідея трансформувалася в власне інститут, який почав вивчати все. І Росію, і Китай, і загрози, які у нас є в галузі економіки, і загрози, які у нас є в галузі інформації. Тобто, він до певної міри правильно, але він втратив оцю гостроту, втратив фокус. А оскільки ми, знову-таки, неправильно оцінювали загрози зовні, то ми почали вивчати загрозу, умовно кажучи, там, ісламського фактору. Так, загроза є,
Але чи вона співставна з загрозою тою, яку ми маємо у вигляді агресивної політики Російської Федерації? Безумовно, ні. Отже, збився фокус, і почали наші шановні дослідники досліджувати, я скажу, дуже важливі, але не настільки небезпечні для нас проблеми. І от зараз, до речі, в Інституті Союзних Досліджень, яким керує зараз академік Горбулін, є невеличкий підрозділ, який фокусується на цій проблематиці. Але він справді невеликий. У нас ситуація трошки інша. Ми доволі довго готували оцю команду дослідників. Це не те, що відбулося вчора, і ми так з бухти-барахти, як кажуть, вискочили назовні. Насправді у нас в нашому центрі десь приблизно 25-30 дослідників, які працюють по чотирьох головних напрямках. Це безпековий напрямок, політико-дипломатичний напрямок, третій – економіка, і четвертий – гуманітарний, який в собі включає все. І інформаційну війну, і історію, і протидію цим інформаційним агресіям, і так далі, і так далі. Отже, які люди? Ви знаєте, велика вада багатьох центрів такого типу полягає в тому, що вони роблять дуже загальні дослідження. Тобто, знаєте, все в цілому, як кажуть у нас в народі, в загалях. Тобто, все про все, але без конкретики. Ми, розуміючи це, до свого центру запросили людей дуже фахових. Тих, які мають не лише теоретичний, але й дуже практичний досвід. Ну, наприклад, в нашому безпековому, так мовити, напрямку є така людина, як, скажімо, колишній прем'єр-міністр Євген Кирилович Марчук. Оскільки мені, чи є в нас в Україні людина такого рівня, яка глибше знається на специфічних безпекових питаннях? Я думаю, що нема. У нас там є такий, скажімо, військовий аналітик, як пан Валентин Бадрак. Він сам очолює свій, так би мовити, вузькопрофільний центр, який займається питаннями військовими, військово-технічними, військово-політичними і таке інше. От. Але ми беремо його досвід і, власне, запрошуємо його до співпраці як дуже серйозного військово-політичного аналітика. І якщо ми будемо працювати з ним по цій російській проблематиці, то, безумовно, він буде на екстра рівні в плані оцінок, узагальнень і так далі. Володимир Станіславович, ми часто чуємо, що прогнозувати дії Росії досить складно. Ми ніби готуємося до одного, тут виникає зовсім інше. А взагалі прогнозувати варто і як це зробити, наприклад, з Росією? У вас уже є підходи і розуміння того, як має відбуватися ця робота, для того, щоб спрогнозувати, чого чекати надалі від Росії, як розвиватимуться події, а саме головне – передбачити реакцію України? Власне, ви знаєте, в цьому і є суть цієї ідеї. Не просто фотографувати дійсність. От сьогодні виступив Путін і сказав, що ми будемо там загрожувати Данії, наприклад. Це сказав його посол в Данії як відповідь на те, що датчани захотіли у себе розмістити систему ПРО. Розумієте, що виходить? Ми постійно спізнюємося. Ми реагуємо на Росію, а ми повинні зробити ситуацію такою, щоб вона реагувала на нас, на цивілізований світ. Чому так відбувається? Тому що, справді, ми не прогнозуємо те, що в Росії хочуть зробити. А як цього досягти? Треба просто почати системний аналіз. Дехто каже, а як же його почати, якщо в Росії все заховано, все десь під столом, під грифом таємно чи супертаємно там, і так далі. Насправді це не так. Тенденцію можна вловити, і це роблять всі аналітики світу, по відкритій інформації. Тобто логіка є, простежується протягом століть, років. Тим більше, якщо ми починаємо аналізувати не останній зріз там кількох місяців, а беремо, скажімо, бодай пару десятиліть, а у нас є і намагання, і бажання брати зріз значно довший, то ми тоді просто бачимо тенденцію. І тоді люди, які приймають рішення, дуже чітко розуміють, куди починає, як кажуть, вітер віяти, наліво чи направо,
А якщо він, ми знаємо, куди він починає віяти, ми можемо спрогнозувати, що може бути, а головне, яким чином на це зреагувати, що робити для того, щоб негативні імпульси, які будуть з того боку, були нейтралізовані. Ось в чому смисл всієї цієї історії. В якому напрямку от зараз ведеться робота? Зрозуміло, що насамперед нас досить цікавиться безпековий рівень. Зрозуміло, що всі інші рівні також і напрямки, вони в комплексі, їх не можна розглядати окремо, один від одного, їх потрібно враховувати, про що б ми не говорили. Але зрештою сьогодні, якщо говорити саме безпековий рівень і рівень війни, от ми бачимо зараз мінські домовленості. Ми розуміємо, що має бути перемир'я або елементарно мир, підтримування миру. З боку Росії або проросійських бойовиків, які сьогодні знаходяться на Сході, таких дій немає. Вони на різних рівнях заявляють, що вони дотримуються Мінських угод, звинувачуючи Україну. В цей момент йде накопичення сил, живих сил, військової техніки. Чого очікувати? От, чи є уже сьогодні, чи ведеться робота в цьому напрямку? Бо, можливо, ми не зовсім розуміємо, звідки чекати найбільшого удару. Чи його чекати, чи взагалі можливий такий удар, чи взагалі чекати нападу і зриву мінських домовленостей або інший розвиток подій? Питань багато. Питань багато, і ви дуже правильно їх сформулювали. Єдине, що ми на цьому етапі не зможемо поки що виконувати роль оцього, знаєте, кризового центру. Бо оперативна інформація – це вже те, чим має займатися, скажімо, розвідка, там, СБУ, Міністерство оборони, Національна гвардія, тобто це прикордонники, це оця от миттєва реакція. Ми же хочемо зрозуміти, ну от, наприклад, от давайте через приклад. Уявімо собі, що санкції Заходу проти Російської Федерації будуть посилюватися, а ми можемо це у якійсь мірі спрогнозувати, і через певний період часу, ну, дехто по-іншому думає, але я думаю, що десь 2, максимум 3 роки російська економіка починає перебувати на межі, тобто чи вона виживе, чи вона не виживе. І якщо, скажімо, ми розуміємо, що така ситуація наближається, от ми повинні дати пропозиції, яким чином діяти далі, виходячи з наших національних інтересів. Що робити? Тобто, розумієте, ми повинні спрогнозувати тенденцію. Не те, що, як нам завтра відповісти на Донецькому напрямку фронту, чи на Маріупольському. Це завдання людей, які безпосередньо тримають цей фронт і бачать тактично. А ми хочемо трошечки спробувати, ну як це називається, зазирати за горизонт. Розумієте? Тобто зрозуміти, що буде в тому випадку, якщо. І оце якщо якраз і є темою нашого дослідження. Ви зробили зараз основні акценти. Тобто, дійсно, як наприклад, діяти українській дипломатії? Звичайно. На які акценти робити в умовах переговорних? Які виставляти, можливо, умови до наших сьогодні союзників? Саме отаке буде напрацьовуватись, отакі рекомендації для влади? Ми хочемо бути корисними насамперед нашому рідному керівництву державному. Ми хочемо допомогти йому в правильній оцінці ситуації, яка буде не завтра, політику. А яка буде через місяць чи навіть, можливо, через рік. Тому що, якщо ми знаємо, куди рухається цей потяг, то ми можемо спрогнозувати, де зробити першу зупинку і що на ній сказати. Чи виходити на перон, чи не виходити, чи може їхати на другу і так далі. Тобто це, власне, прогнозування, яке може бути використано нашими керівниками для того, щоб бути максимально ефективним. Власне, в цьому смисл цієї діяльності. Володимир Станіславович, ви експерт в зовнішньополітичній сфері. От хотілося зрозуміти, ви сказали щойно, що зрештою ви прогнозуєте або ви вбачаєте, що все-таки будуть посилювати санкції. Які підстави у вас є так вважати? Ну, підстава дуже проста. Бо ми бачили останні в Європі, поки що Європа обережно поставилася. Ми не знімаємо, але й не посилюємо санкції. Це також досягнення певним чином, зважаючи на ті позиції, які сьогодні займають в Євросоюзі окремі країни. Але ви сказали, що можуть посилюватись. Да. От дивіться, що відбувається, чому така от крихка обстановка і ситуація навколо цих санкцій. Тому що Російська Федерація через інформаційні, так би мовити, засоби вже багато років
намагалася і доволі успішно створила в Західній Європі своє лобі. От яким чином цьому протистояти? Оце буде так само одним з завдань центру. От як зараз побудувати політику таким чином, щоб це лобі зрозуміло, що його обманюють, ну так, якщо сказати просто, що йому підсовують дохлу кішку замість інформаційного продукту, що його просто дезінформують. Оце теж один з елементів, розумієте, якщо ми людям на Заході, в тому числі, демонструємо, дивіться, вам замість білого кажуть, що це чорне. Тобто з вами граються як з дітьми. Ви повинні бути до цього готовими. Ви повинні переосмислити свою власну позицію. От, власне, навіть це вже додає можливості потім при прийнятті рішень людям, які раніше дивилися на Росію через рожеві окуляри, сказати, так, ми помилилися, насправді інформація є отака, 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 вона стала доступною, ми повинні думати. Отже, цей зараз процес іде. Слава Богу, що створюються і інформаційні канали, і на Росію, і на російськомовне населення в країнах Європейського Союзу і НАТО. Та й Європа інформаційну політику хоче переглянути абсолютно. Стосовно російської агресивної абсолютно. Такої інформаційної. І це дуже добре. Тобто тут у нас є вже навіть і поєднання зусиль. Тобто Європейський Союз створює, ми починаємо створювати, тобто ми вже можемо координувати. Але розумієте, ми що ж, ми повинні передати продукт. І оцим продуктом якраз буде опікуватися центр, в тому числі. Звичайно, ці продукти випрацьовуються і в різних установах і таке інше. Але ми так само будемо носіями отієї інформації правдивої, чесної, об'єктивної, яку ті ж самі канали зможуть використовувати. А чи прислухаються до вас? От ви ж знаєте, як раніше це все відбувалося, інформація була. І навіть казали про те, що буде анексовано Крим. Експерти доводили, наприклад, доводили, що в принципі така перспектива якраз розвертається саме в цей бік. Не прислухалися, не зрозуміли. І інші були моменти, коли дійсно Україна могла зовсім діяти, ну, нестандартні рішення прийняти. Якраз це цього найбільше боїться Росія сьогодні. Правда. Чи от яким чином? Ну, ви знаєте, по-моєму, вже історія навчила всіх. Тобто, звичайно, дехто може думати, що можна забути те, що відбулося рік тому назад, але от подивіться на реакцію суспільства. У нас вже справді створилося громадянське суспільство, яке не дозволяє владі, якщо вона робить помилки, ці помилки робити, вона починає про це голосно говорити, вона починає це голосно обговорювати і таке інше. Тобто ми, як частина цього громадянського суспільства, будемо безумовно подавати свій голос. І безумовно, завдячуючи засобам масової інформації, в тому числі і вашому шановному каналу, будемо намагатися донести всю цю інформацію. Тобто рівень комунікації поки що такий, іншого рівня комунікації з владою. Рівень комунікації з владою. Звичайно, ми будемо передавати свої аналітичні записки всім тим, кому це може бути корисно. І МЗС, і відповідному комітету Верховної Ради, і в Раду національної безпеки і оборони, і в той самий інститут стратегічних досліджень, яким керує академік Горбулін, і в інші структури, які можуть використовувати цю інформацію для своїх цілей. Тобто в цьому якраз і полягає теж один з сенсів діяльності для громадськості, для того, щоб вона краще розуміла, що відбувається там. І для тих, хто приймає політичні рішення, щоб вони теж могли це враховувати. Як вони це враховують, ну це вже, вибачте, це вже поза нашими можливостями. Але я повторюю ще раз, якщо і громадянське суспільство, і експерти будуть презентувати ці речі належним чином, ну ті, що приймають рішення, вони повинні на це звернути увагу. Ваш продукт розрахований тільки для внутрішнього вжитку? Чи, в принципі, у вас авторитет сьогодні дозволяє виходити і на зовнішній? Ви знаєте, і так, і так. Тобто, безумовно, ми будемо працювати і на зовнішній світ. Чому? Тому що ми так само хочемо, щоб була правдива інформація про Росію, доступною і для колег на Заході. І продукт буде базуватись на фактажі, на даних, на дослідженнях, науково підтверджених. Тобто це, знаєте, це от ми будемо продукувати кілька таких інформаційних цих досліджень. Деякі з них будуть мати такий вигляд, ну, скажімо так, параграфу в дисертацію. Тобто десь 15 сторінок
справді наукової розвідки з фактами, з аналізом, з посиланнями на думки експертів, з тим, що написано в засобах масової інформації, з посиланням на інтерв'ю з тими, хто тим цією темою займається. Тобто це справді серйозна наукова розвідка. Це не мені так здалося, от мені так хочеться. Ні, це базується на виключно тому, що є в світі, і на аналізі. Але на аналізі, знову таки, не упередженому. Тут немає жодних речей, які можуть бути, ну так би мовити, заданими завчасно. Тобто це не проти Росії, а це і задля самої Росії, для того, щоб... Ну, ми ж хочемо, нарешті, щоб колись наш західний сусід, наш східний сусід добрався до цивілізації. Ну, от будемо йому в цьому плані так само Володимир допомагати. Володимир Станіславович, на завершення хочеться зрозуміти, як нам, Україні, вибудовувати свою політику стосунків з Росією, адже дійсно це наш сусід, ми приречені жити спільно, мати спільні кордони. Чи є сьогодні у вас, наприклад, бачення, в якому напрямку нам сьогодні рухатися? Поки що Росія для нас ворог. Ну, це поки що ще буде тривати довгий період, на превеликий жаль. Поки що нам треба, я вже казав і в вашій студії, мені здається, думати про те, яким чином зараз допомагати російському суспільству розуміти, що вони стали заручниками режиму, який в кінцевому рахунку виступає проти інтересів самих росіян. І я думаю, що об'єднавшись з нашими західними партнерами в цьому плані і доносячи цю правдиву інформацію, не пропаганду, не контрпропаганду, а справді чесну, об'єктивну інформацію до росіян, використовуючи всі можливості, які будуть у нас, які будуть у України, які будуть у західних партнерів, ми зможемо швидше досягти того, щоб там почали об'єктивно і адекватно оцінювати ситуацію в самій Росії. Чи є можливість говорити з росіянами на цю тему? І чи маєте сьогодні вже, ну, можливо, на рівні домовленості, що спільно працюватимете над цією проблемою з тим, хто може мислити розумно сьогодні в межах народу? Ви знаєте, дуже правильне питання, дякую вам за нього. Вже, скажу вам чесно, завдяки фонду Сороса, вже кілька тижнів тому назад тут була дуже цікава конференція українських і російських експертів. Є там, безумовно, адекватні, нормальні, цивілізовані люди. І от якраз з ними ми будемо говорити. Це і Лев Гудков, який керує Левада-центром, це і Андрій Піонтковський, який є справді сьогодні, ну, мабуть, сахаром сьогодення, якщо так можна сказати. Це і інші люди, які, ну, той же Іларіонов, з яким так само потрібно спілкуватися, хоча, скажімо, по деяких питаннях у мене є з ним деякі розходження. Але це нормально, це якраз от та сама дискусія, яка дасть нам у підсумку хороший результат. Так що, безумовно, ми будемо, проводячи наші заходи, ми плануємо різноманітні конференції і так далі, будемо так само запрошувати колег з Росії, щоб це була, так би мовити, спільна колективна думка, яким чином можна допомогти сьогодні російському суспільству подолати оцей жахливий морок оцього справді неофашизму, який починає Росію захльостувати. Хочеться побажати вам успіху подолання цього мороку, дійсно. Дякую щиро. Володимир Огриско, міністр закордонних справ України 2007-2009 років, політичний і громадський діяч, ініціатор створення аналітичного центру дослідження Росії. Був гостем нашої студії. Дякую вам щиро за таку дякую. Цікаву і глибоку розмову. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що залишаєтесь з нами. Дивіться нас і надалі. Поки що, до побачення.